Хочу показати вам свою нову клумбу. Все добре, ще один остік зацвітає. І все поприймалося, наче все добре. Краса. Ну, цей вже цвів. А так все, бачите, все добре. Так що будемо сподіватися, що все прийметься і буде добре. Вербена, дивіться, як квітує. І хоч заморозки, їй нічого немає. Вже майже неділю в нас заморозки. Як квітує гацанія. Дивіться, які гарні. Це якраз натрапила на той момент, коли вони відкриті, коли сонечко. Бо як сонечка нема, то вони закриваються. Краса. Янди померзли. Ну, у бутоні ще поки що стоїть, а так то вже померзла. У Белії нема нічого, не боїться мороза. Ну, мороза як такого немає, заморозок. Ці на ніч накриваю. І також накриваю, але тут трошки Найда допомагає. Їй подобається спати на агроволокні. То вже тут стягнула коліус померз. Ну, хризантемки вони не бояться морозу. А ці трошки прикриті, то байдуже. Дивіться на це калібрахоа. Просто супер. Шкода, що влітку такого не було. Ну, це гірше трошки. І тут пару квіточок, але ще є. А ще дивіться, заморозки, а в мене лілейник квітує. Просто супер. І ось другий. Це ті, що ремонтантні. І зараз буду відкривати парник. Я думаю, там вже нічого немає. Так що відкриваю і буду збирати. Прослужив він мені цілий рік. В минулому році ось восени накрила, сіяла петрушку, кріп. Він в мене був накритий. Потім трошки навесні зняла і потім накривала капусту. А потім оце вже в кінці накривала огірки. Звичайно, агроволокно вже зіпсувалося. Вже таке, як сіточка. А дуги ще нормальні, ще тільки треба заказати ці кілочки, що в землю всуваються, бо декілька поламалося. А так все добре. Огірочки, походу, померзли, посохли. Але щось бачите. Ну, в'язалися, але вже все. Ще десь бачила. Маленькі. Тут закрутився якийсь. І ще один маленький. Ну, бачите. Були. В'язь була, але вже пізно. Тут нема такого тепла. Те ж саме тут. Так що. З огірочками все. Та вже з усім все. Хотіла прибрати цю солому, але вирішила, поки не буду прибирати, побачимо, чим будемо перебивати. Якщо великим мотоблоком, якщо візьме, то хай перебиває, хай перегниває в землі. Так що поки що залишаю. Вирішила викопати. В мене тут такі кущі. Забула, як воно називається. Воно пахне таке, як кущі. І вони мені тут доважають. Попробую викопати. У мене їх багато, лише один. Прибрати, скільки місця займають, що щось би посадив. Дістався, що треба і не треба. Ну, значить,
непогано купаюся. О, нормально. От і все, як і не було. Все тут хміль цей. Ну, треба прибирати. Тут треба прибирати все. Зараз, мабуть, займуся трошки, скільки встигну. Ось таке щастя в нас тут. Люди садять. Мені колись запропонували, але сказали, що сади десь в такому місці, де не буде заважати. Я посадила його тут чогось. Тепер треба прибирати. Та й порядок, що тільки викручують. А тут у нас був колись я персик італійський садила, і я його зламала нечайно, а з неї з корня пішли рости таке, не пам'ятаю, як називається, горішки якісь, коротше, до нього прививають. І я думала, щось буде в цьому році, навіть цвіло, ну нічого немає, тому зараз теж буду прибирати. Тепер розпилюю на маленькі кусочки. От, півтора-дві години. І тут майже порядок, звичайно. Це треба буде корчувати. Тут, бачите, хризантеми в мене, воно заглушило все. Нічого не може рости. Треба ще викорчувати. Тут ці покровки теж приберу. Нікому вони не потрібні, тільки місце займають. Попиляла, розпиляла на маленькі, але всі не встигла розпиляти, акумулятор розрядився. Давно не працювали нею, а не заряджали. Це вже залишиться, не знаю, на якийсь другий час. А так, я задоволена результатом. Давно збиралася це зробити. Тут ось любисток бідний теж. Треба буде пересадити його. Тут хінацея. Все заглушило. Бачите, такі стовпчики гарні. Так що, зробила гарну справу. Трошки в хаті попрацювала. Про кімнатні квіти я буду виставляти окремо відео. І не сьогодні, тому що в мене ще дуже багато там роботи. А так, тут трошки попрацювала, зараз буду збиратися на базар. Так що всім дякую за перегляд. Миру, спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. До нових зустрічей, пока!